І до всеукраїнських тем. У себе змін. Апеляційний суд Києва прийняв рішення залишити під вартою відстороненого голову Державної фіскальної служби Романа Насірова. Сума застави незмінна – 100 мільйонів гривень. А от прокурори такому рішенню не надто раді. Вони вимагали від слуг Феміди, аби ті збільшили заставу до 2 мільярдів. Адже саме на таку суму Роман Насіров завдав збитків державі, діючи в інтересах депутата Онищенка в рамках так званої газової справи. Як заявив суд, сьогоднішнє рішення оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали обіцяють оголосити 20 березня. Сам Роман Насіров нині вже не на лікарняному ліжку, у діловому костюмі та без жодних ознак хвороби. У своїй розлогій промові колишній посадовець сказав, що незадоволений рішенням суду та, серед іншого, прокоментував наявність у його декларації великої кількості землі. Мовляв, він все життя мріяв про яблуневий сад. Маємо все-таки на зв'язку адвоката Назара Олексюка. Пане Назаре, як ви оцінюєте таке рішення Феміди? Я, звичайно, очікував, що апеляційний суд зменшить розмір застави, але він цього не зробив. Він зробив фактично такий, ну, соломонівський вибір між позицією захисту, позицією спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і розмір застави був залишений те, який визначив Солом'янський районний суд. Ну, я думаю, що ближчим часом ця застава буде внесена, оскільки ми всі прекрасно розуміємо, що і статки Насірова дозволяються зробити, і не тільки його, але й його оточення. Але найцікавіше буде відбуватися в подальшому, наскільки спеціалізована антикорупційна прокуратура зможе обґрунтовано, достеменно довести його вину і принаймні аргументовано довести то, в чому його звинувачують. А як, на вашу думку, чи достатньо, власне, в прокуратурі доказів, аби притягнути Насірова до відповідальності? Бо існує така версія, що занадто слабке обвинувачення. Ну, я особисто прочитав повідомлення про підозру, воно в відкритих джерелах в інтернеті є. Воно є дуже велике, там 50 сторінок, зрозуміти, про що йдеться мова. Але основний мотив антикорупційної прокуратури і НАБУ полягає в тому, що Насіров дав вказівку місцям, на місцях органам фіскальної служби прийняти висновки про доцільність розстрочення таких платежів. Тут доволі сумнівна позиція, і вона полягає в тому, що не видно прямого зв'язку між його діями і певними наслідками. Ну, взагалі дуже важко доказати, що він тому провадив розповідь. Скажіть, будь ласка, чи може це бути прецедентом для інших посадових осіб, чи це такий поодинокий випадок? Ну, я думаю, що це, звичайно, що є сигнал, це такий меседж, це є в першу чергу сигнал про те, що де-факто, не де-юре, антикорупційне бюро фактично будь-кого може притягувати і буде. Вони готові до цього, і вони готові до цього навіть при тих ситуаціях, обвинувачення є слабеньке, але вони все одно до цього готові. Тобто це є сигнал, це є знак, що вони готові це робити. Можливо, якщо вони постараються, то вони будуть перед'являти обвинувачення більш суттєвіші і умови. Дякуємо вам за розмову. Нагадаю глядачам, так, з нами на скайп-зв'язку був адвокат Назар Олексюк.